Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, де живуть звуки. Де ж живуть звуки? Звуки живуть у ротику. І послухайте, будь ласка, казочку, яка називається «Будиночок для язичка». Жив був собі язичок, дуже сумний, та і звідки було взятися веселоща, якщо в нього немає свого будиночка. Нічого іншого язичкові не залишалося, як жити на вулиці, а там восени йшов дощ, зимою сніг, та й літом дні холодні буває. Погано було язичкові, він часто застуджувався та подовго хворів. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок, який? Ротик. А у вас є язички? Так. А де вони живуть? У ротику. Зрадів язичок і вирішив привести свій новий будиночок у повний порядок. Будинок повинен бути фортецею, тому язичок встановив двоє дверей. Перші двері – губи, вони можуть посміхатись і в трубочку збиратись, потім знову посміхатись. Другі двері – зуби, грізні, вони можуть відкриватись, закриватись і навіть кусатись. У новому будиночку язичка не було вікон, зате були стіни. Правда, дуже дивні. Вони могли роздуватися, як кулі. Як вони називаються? А називаються вони щічки. А стеля та була тверда і називалася піднебіння. Піднебіння нерівне і нагадує купол. Передня частина стелі піднебіння закінчується маленькими бугорками. Це альвеоли. Вони розташовані за верхніми зубами. Ззаду стеля переходила у занавіску з маленьким язичком. Підлога в домі теж була, але незвичайна, бо рухатись могла. Це щелепа. Не дивлячись на деякі незручності, язичкові дуже подобалося його нове житло. Правда, в ньому завжди було трохи сировато, навіть спати доводилося в мокрому ліжку. Зате було тепло і затишно, а головне – не було протягів. А зараз давайте з вами згадаємо про звуки, які можна співати. Дійсно, є звуки, які можна співати. Послухайте, будь ласка, пісню про голосні звуки. Алінка мала, Алінка мала, яблучко червоненьке, несе донечка. Лененьке, яблучка два. Яєчко одно. Яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. Яєчко одно. Хлопчики три, хлопчики три, всі зі мною танцювали, каблучками вибивали, хлопчики три. Лошечки малі, лошечки малі, є у них чотири ніжки, голову заходить пішки, лошечки малі. Песик на шнурку, песик на шнурку, цуценята п'ять кудлатих полягало біля хати, песик на шнурку. Де ж то мама де? Де ж то мама де? Не мама не пішло поле, буряни на ниві поле, ось же мама йде. Ось мама йде. Ось така весела пісня про голосні звуки. А скільки ж тих голосних звуків? А голосних звуків всього 6. Це звуки А, О,
У, І, Е. Зараз давайте подивимось на картинку і визначимо слова, які починаються зі звука А. А це апельсин, акула, ананас, акваріум, автобус. Слова, які починаються зі звука О. Подивимось, чи є в нас на картинці такі предмети. Це одяг, огірок, окуляри, овочі, олень. Слова, які починаються зі звука У. Українець, українка, удав, укроп і гарна пташка, удот. Слова, які починаються зі звука І. Індик, гарний ірис і величезні такі ікла у моржа. Зі звука І жодне слово не починається, але звук І є всередині і в кінці слова. Кит, ножиці, корзина, спиці. Слова, які починаються на звук Е. Екскаватор, ескімо, ескімоси. Давайте згадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Ми роздивлялися язичок, слухали казку про будиночок для язичка. Ми дізналися, що є 6 голосних звуків. Це ті звуки, які ми можемо співати. Давайте нагадаємо. А, О, У, І, Е. Чекаю вас всіх на наступному занятті. Всім до побачення!